Дмитро, ми, звичайно, розуміємо, що у вас дуже багато справ і вдвічі цінно, що ви тут. Дуже просто хочеться, щоб ми всі, і глядачі, і телеглядачі, трохи наповнилися від вас світлом та впевненістю в перемозі. Тому, от тому ви тут. А я зараз. Від вас. А ви від нас. Ми знаємо, я знаю, ми все бачили, що це ваш не перший візит до програм в такому форматі. Ви були в Америці. Другий, якщо рахувати. Другий, добре. Якщо рахувати всі, то другий. Перший був в США на шоу Стівена Колберта. Так, так. Ну, вам там теж неймовірно аплодували. І в мене таке питання. Скажіть, будь ласка, чи є певні відмінності від шоу там і шоу тут? Окрім того, що тут ведуча красивіша. А, Юр, ну... Власне... Так, Дмитро, не для цього було питання, не для цього, ні. Власне, з цього я і хотів почати. Ну, насамперед, ті оплески, які лунали на цьому шоу, вони не були адресовані мені особисто. Це були оплески Україні. Так, так. Кожному з нас. І мені, і вам, і глядачам, і тих, хто буде дивитися цю програму, і, безумовно, нашим солдатам, які захищають державу. Ми всі, як народ, викликаємо щире захоплення. І я бачу це не лише там, в традиційних наших, у традиційних друзів в Сполучених Штатах, в Європі. Угу. Я от був в Камбоджі, наприклад, нещодавно, і ввечері пішов по вулиці, зупинився. Ну, так завжди цікаво з місцевими поговорити, чим угу. живуть. І в Камбоджі при слові «Україна» ну, це просто вибух захоплення. Серйозно? Абсолютно. Це вау, Україна, ви такі круті, президент Зеленський, ми там все знаємо, давайте, ви молодці. Тому куди б ти зараз не поїхав, ти зустрічаєш ось це захоплення України. Клас. Це дуже важливо усвідомлювати, що це саме так. Да, да, це те, що є. Ну, що стосується самих форматів, то я одразу помітив один елемент, який робить вас більш крутими і більш уважними до ваших гостей. От я зайшов, і у вас на дверях в гримерку висить величезний аркуш паперу, і там написано «Кулеба». А там я просто зайшов, кажуть, от гримерка, отут от сідайте. Star guest. Отут, да? Нічого взагалі не було. Кажуть, отут у нас всі гості один за одним на конвеєрі, тому заходьте, сідайте, пригощайтеся. Хочете, ми не будемо знімати цю табличку. Дмитро, ну, давайте поговоримо про ваші відрядження, бо всіх цікавить, а як ви виїжджаєте за кордон? У вас що, є посвідчення волонтера? О. У мене є наказ про відрядження. Я виїжджаю за кордон тільки у разі офіційного відрядження. І, в принципі, долаю той самий маршрут, який долають українці. Ну, знову ж таки, якщо про Камбоджу, можу вам описати, як я... Давайте, просто цікаво, як ви діставалися. Як я літав в Камбоджу. Ага. Спочатку це нічний потяг, ну, вечірній потяг, який всю ніч йде до Польщі. Угу. В Польщі ти виходиш, сідаєш в машину, і машиною там 3,5 години до Варшави. В Варшаві ти сидиш в аеропорту, чекаєш на рейс. З Варшави ми полетіли в Стамбул, зі Стамбула в Бангкок, і лише з Бангкока вже в Пномпень, це столиця Камбоджі. Тому, в принципі, все те саме, окрім що і завжди відбувається з людиною, яка хоче виїхати за кордон з Києва. В наші скільки часу зайняв весь шлях? 2 дні. А чи у Камбоджі знають про Zoom? Навіть в глибинці Камбоджі знають про Zoom, але це була унікальна подія, тому що вперше Україну запросили на саміт країн Південно-Східної Азії. Це 10 країн, п'ята найбільша економіка в світі. Тобто це нам дуже важливо і політично, і з точки зору торгівлі. І там вже були ще лідери Сполучених Штатів, Канади, Індії, Китаю. Тому треба було там бути особисто. Ну, так, є речі, які по Зуму не вирішиш. Ну так, я згодна. Ну, добре, ви багато подорожуєте і по справах, і я думаю, і так взагалі. Чи є якась країна, яка припала вам до серця ну, найбільше? Ну, після України, звичайно. Ну, просто от ви їдете туди і трошки радієте внутрішньо. Ну, я, якщо чесно, я реально люблю відкривати все нове. Ну, в мене така натура, розумієте, я
Те, де люди там відвертаються і кажуть фу-фу-фу, не хочу, я навпаки, я люблю це. Перший прохідник, так? До того, як почалася війна, я свою місію як міністр бачив в тому, щоб відкривати для України нові горизонти в світі. І йти туди, де ми або ніколи не були, або були, але занадто мало і втратили. Розширювати географію. Абсолютно, розширювати, тому що інтереси України є скрізь, скрізь у світі. Ми не можемо замкнутися лише там на собі і на своєму оточенні безпосередньо. Тому я дуже люблю це все. І коли мене президент номінував на посаду міністра, і ми з ним говорили, і я почув, що він так само хоче, щоб Україна вирвалася з цих лещат такої дуже вузької зовнішньої політики і махнула на масштаб всесвітній. Я такий, клас, та, це ж те, що треба, те, що я хочу. Тому мені скрізь добре, де я можу, я бачу цей елемент відкриття чогось нового. Ну, тому ви на своєму місці. Добре, Дмитро, давайте я трошки переформулюю попереднє питання. А що такого є в Україні, чого немає в жодній іншій? Українці. Ну, як це витримати? Ну, як це витримати? Це правда. Дивіться, я прийшов в дипломатію в 2004 році, а якщо вважати, що я ще й дитина дипломата, то так. Я в дипломатії, можна сказати, з дитинства, з 94-го року, коли мій батько поїхав в перше відрядження. І я можу, от принаймні, з 94-го року дуже чітко бачити ставлення, зміну, еволюцію ставлення до українців. Абсолютно. З 2004-го навіть? З 94-го. З 94-го. Я все це, ставлення до українців за кордоном. Я всю цю еволюцію дуже чітко відстежу. Але головне, що, знаєте, ми самі до себе завжди погано ставилися. Це є таке. Да. Ніхто в світі не ставився до нас гірше, ніж ми самі до себе. Самоприниження оце все було. І Меншовартість, да, вона завжди була. І те, що відбувається зараз, я, знаючи, як це було, повірте мені, ну, це просто революція. Це революція в сприйнятті нами самими себе так. І в сприйнятті нас в світі. І ви знаєте, мені здається, що ми зараз не стаємо кимось іншими. Ми зараз згадуємо, абсолютно, хто ми. 100%. Це дуже важливо. От скажіть, це певне відродження. Прибираються всі ці залишки. Це те, що нам не потрібно. Рвання. І залишається суть. Добре, Дмитро, ну, ви ж розумієте, я ж мама, я не можу не спитати про ваших дітей. У вас їх двоє. Єгор і Люба. А з дітьми, ну, часто буває так, що спочатку ви чомусь їх вчите, а потім вони вас. Ось вони чомусь навчили вас останніми місяцями особливо? Ну, до речі, ось це війна. Це, я думаю, що тут погодяться всі, хто, всі батьки. Це взагалі, ну, супер такий тест для відносин з дітьми. І переосмислення відносин переосмислення з дітьми. Стосунків. Переосмислення так, стосунків між батьками і дітьми. Так. Коли я з Єгором зараз спілкуюся, йому 16 років, звісно, він підліток, він сповнений енергією, у нього є одне бажання там піти в Збройні Сили, поїхати на фронт і робити свій внесок в перемогу. Я йому кажу, що ти спокійно, це не скасовує необхідність здачі контрольних і навчання, тому що під соусом все для перемоги проскакує бажання проскочити контрольного трохи, у школі, да? Так, трохи зманеврувати, так мовити. Тому я кажу, що на все свій час, але він навчив мене тому, що діти, насправді, коли, знаєте, ми кажемо, і він, і Люба, коли там, ну, діти, вони ще нічого не розуміють, діти все Люба, розуміють. Люба якого віку? Любі 11. 11. Тобто 16 і 11, там, та це діти, та з них треба, та вони нічого не розуміють. Вони все розуміють. Все розуміють. І вони дуже вміють адаптувати себе, обрати правильну модель поведінки для нової реальності. І те, як діти мої, від яких я ніколи не очікував цього, наскільки вони стали більш відповідальними, наскільки вони стали більш розсудливими, І от коли була ця масована ракетна атака, безумовно, у мене там в гостях був голландський міністр, я з ним, я кажу, так, стоп, вибачай, у мене діти, перерва в переговорах, і я одразу там Єгору повідомлення, Любі повідомлення,
І все дуже чітко, жодної істерики, жодних нервів, всі дуже чітко відповіли, всі розуміють, що треба, є певний алгоритм поведінки. І потім ввечері, коли я вже написав, знову подзвонив Любі, тобто дитина просиділа в підвалі, в школі, значить, майже цілий день, ізольована від всіх, телефони у них потім там теж не працювали. І я ввечері їй пишу, Люба, подзвонив, кажу, Люба, як справи? Вона каже, дуже, дуже класно. І ось це після цього всього дитина сповнена оптимізму і віри в те, що насправді все дуже-дуже класно. Це теж те, чому треба вчитися у дітей. Так, 100%. Клас. Класна історія. Я тоді поділюся з вами своєю. На початку ще війни, я намагалася якось теж дітям про це повідомити. Я не знала, чи можна, чи як, чи не травмує це їх психіку. І потім вирішила, буду якось підбирати речення, слова. І так, вони знають, війна, літають ракети, так. Вони не встигли, можливо, перелякатись, тому що чоловік нас одразу ж вивіз. Але потім, коли ми вже приїхали на захід України, син мій, Ваня, йому тоді 5 років ще було, він каже, мама, а росіяни на нас напали, тому що їм дуже не подобається, що ми класно живемо. Я так... певно, так, так теж можна сказати. А він такий, так вони могли б спитати в нас, як це ми робимо, і все. Така, знаєте, істина така. Я там розривілася, звичайно, там він не бачив, а потім я навіть сльози перестала приховувати, тому що, слухайте, це відчуття людські. І, до речі, він правий. Це так. Одна з причин, чому вони так. напали. Він був... так її просто тонко відчув, і я була здивована. Ми ж звикли, знову ж таки, до нас, як ми самі до себе ставимося, да? Що у нас все найгірше. У нас же ж таке, українці було завжди апокаліптичне мислення, що скрізь погано, але так погано, як у нас, ніде нема. Так, так. І всі постійно це скаржаться і примножують. Як ми усвідомили, насправді Росія, одна з цілей, які переслідувала Росія, напавши на Україну, це тому, що вони зрозуміли, що жодним іншим шляхом вони не можуть зупинити відрив України в добробуті, в економічному розвитку від того, що є в Росії. Це так. Реально. І ваша дитина, не знаючи цього контексту, ваш син абсолютно це відчув. Але у відповідь розкажу ще історію про свою маму. Ага. Якраз таку на цю тему. Моя мама вчителька, і я вперше за реально багато років, десь 3 тижні тому, я в неділю, я їх не бачив до цього 2 місяці, хоча вони в Києві, але просто це нереально перетнутися. І я приїхав до них в гості. Один. Без дітей, без нічого. Тобто батьки і я. І ми там, ясно, що цілий день ми проспілкувалися. І мама в якийсь момент сиділа і каже, це могла сказати тільки українська жінка. І тільки людина вже у віці, з досвідом. Вона каже, я оце думаю. Що поганого було в житті до війни? Хіба хтось варив борщ без м'яса? Всі ж варили борщ з м'ясом, все ж було добре. А при цьому, каже, як відкриєш інтернет, відкриєш соцмережі, все читаєш, що тільки все погано. Каже, а все ж було добре. А тепер от почалася війна, почалися проблеми. І ця фраза «хто ж варив борщ без м'яса», цей критерій оцінки якості життя, насправді є дуже українським. Так. І у нас все було добре, ми нормально розвивалися, ми робили реформи, економіка рухалася вперед. Але хтось це зрозумів і вирішив це зупинити. Але ми, попри втрати, не дозволимо йому цього зробити і обов'язково переможемо. Так. Тому що ми на боці світла. Абсолютно. Так, ви багато працюєте, і як батько, певно, не дуже часто можете проводити багато часу зі своїми дітьми, але є така традиція, ви їх можете порадувати походом у Макдональдс. Є, я знаю, що вони люблять. А от скажіть, Дмитро, як ви викручувалися, коли такої опції не було? І чи не приклали ви своїх особистих зусиль, щоб ресторани відкрилися швидше в Україні?
Це історія для мемуарів, насправді, тому що щодня ти займаєшся там постачанням зброї, застосуванням санкцій проти Росії, побудовою, зміцненням коаліції, ну і ще купою там допомогою українському бізнесу виходити на нові ринки в світі. Купа всього-всього. І якось я розмовляв з Єгором, зі своїм сином, а він каже: «Тато, а що за фігня, вибачте». Саме так. От, він і сказав. Я, каже, розумію, чому у людей там в Москві, ну, відомо, каже, у москалів немає Макдональдса, а у нас що немає Макдональдса? Що за несправедливість? Так, що за несправедливість, каже. Я розумію, за що вони страждають, а ми за що страждаємо? Я кажу: реально, слухай, ну, несправедливо, да, щось не те. Да. Оцей смайлик. Да, да. Тобто там ясно, там санкції, і їм нема чого їм насолоджуватися життям. А ми-то за що? І я почав вивчати це питання і зрозумів, що насправді логічних пояснень, чому вони не працюють, закрилися і не працюють, немає. Що це питання політичного рішення. Після цього я відправив в розвідку відносини з Макдональдсом одну людину. Людина повернулася, каже: там глуха. Ні, вони нічого не хочуть робити. Ну, вони просто... Ну, Макдональдс, не ображайся, якщо ти будеш дивіться, це дивитись. Зараз перед вами, да, отут, сидить в колишньому менеджер ресторану Макдональдс на 95-му кварталі у Кривому Розі. Можете все, все це мені. Да, розказую, як було. Ну і все. І потім, коли я зрозумів, що ми не можемо це вирішити в стосунках виключно з компанією самою. Угу. От. У мене була розмова з державним секретарем Сполучених Штатів Блінкіним. По цьому питанню? Ні, взагалі була розмова. Вибачте. Хоча можна було. Можна було. Ні, була розмова про зброю, про санкції, про енергетику, там купа, це кожна розмова, це дуже складно. І в кінці я йому кажу: слухай, ну є така несправедливість, по-перше. А по-друге, Макдональдс – це бренд Америки. Угу. І це нерозривно пов'язані речі. Ну, такий певний атрибут, так. Да, тобто ти коли говориш Америка, ти Макдональдс. Коли говориш Макдональдс, це Америка. Кажу, мені здається, що для вашого іміджу і для усунення несправедливості треба повернути Макдональдс в Україну. І я реально пропоную, щоб ви на це подивилися. От. Він погодився, тому що він розуміє, що... Якщо Макдональдс працює в країні, це ще сигнал великим іншим компаніям в світі, що працювати можна. Так. Розумієте? Так. Кажу, вийшов Макдональдс, всі дивляться. Ну, так, у них навіть Макдональдс не працює. Як там можна вести бізнес? Тому це не про показово, не так. Показово. Він погодився, тому що він теж бачить цю ситуацію з цієї перспективи. Ну і там закрутилася коліщатка, і зрештою... там ще був прикол. Через день після нашої розмови співробітник посольства США в Україні телефонує одному співробітнику МЗС і каже: ми тут отримали запис бесіди вашого міністра з нашим міністром. А оце про Макдональдс. Що, серйозно? Це офіційний запит чи це приватне прохання міністра? Я кажу: передайте співробітнику посольства США в Україні, що це все, що говорить міністр закордонних справ України, це є офіційно. Це запит від моїх дітей, а отже, це офіційно. Це був запит від, по-перше, мільйонів українців, ну, так. А по-друге, просто Єгор привернув мою увагу до цього. А по-друге, це реально було важливо з економічної і політичної точки зору, тому що це на той момент бізнеси виходили з України, згортали виробництво, а ми хотіли довести, що можна працювати. І тепер дивіться, щотижня у нас новина. Макдональдс відкрився там, Макдональдс відкрився тут. Тобто ми насправді дали бізнесу впевненість в тому, що в Україні можна працювати і все нормально. І це супер-супер важливо. Це збільшує надію. Да, це навіть не про доступ до Бігмака, хоча про це ми теж. Ми зараз так не про ЗУШ. Але це саме про ці речі. Це про те, що це про впевненість в країні. Пане Дмитро, якщо можна, від мене чисте прохання, якщо буде спілкуватися на цю тему, будь ласка, попросіть, щоб в Double Cheese додали додаткових огірків. Будь ласка, це дуже важливо. Ми врахуємо. Слухайте, я от так просто думаю, в нас перша історія про дітей, інша завдяки дітям відбулася. Що ми без них робили? Що б країна робила без наших дітей? Як би ми, І діти дуже мотивують на перемогу. Коли реально важко, коли вже бувають
певні моменти, коли ти починаєш так, вони дорослішають дуже швидко вже падати. І тут ти розумієш, що ти хочеш, щоб твої діти були щасливі, щоб вони жили в цій країні, і щоб ця країна була безпечною і багатою. І це придає сенс всьому. І ти тоді встаєш, так обтрушуєш плечі і йдеш далі працювати. Саме так реально і відбувається. Так. До речі, ще таке питання, можливо, трохи наївне, але чи є у вас, Дмитро, мрія, яку ви не наважуєтесь здійснити? Ну, от, наприклад, в мене була мрія вести таке шоу, але мені не вистачало якось сміливості, але потім я просто вирішила, що я не буду відкладати життя на потім. От все. Це круто. Да. Як у вас? Ну, є така історія, да. Я мрію переїхати жити в село. Серйозно? Да, в глибоке село, звідки мій батько, там жила моя бабуся, там я проводив всі літні канікули завжди. Це в Полтавській області. Це дуже-дуже просте, маленьке. Це хутір, це дуже маленький, але... Воно має назву? Воно має назву, да, але ми її палити не будемо. Хоча зараз цей, я думаю, там почнеться этот трекінг. Ні, відбудова там не почнеться. Там дуже красиво. Там така, я називаю це, українська Тоскана. Там пагорби, гаї, такі ставок невеличкий, там все дуже мальовниче. І, якщо чесно, в мене є мрія хоча б рік пожити там, просто вести якесь невеличке господарство, тому що я там не дуже вправний фермер, скажімо клас. Чесно. Але мати якусь курочку, читати книжки і спілкуватися з людьми про їхні буденні якісь речі, не займатися високими матеріями. Дмитро, запросіть мене у гості, коли ви там будете. Приймається. Будь ласка. Приймається. Я вас так розумію. Я так думаю, що, ну, можливо, ми з вами тут схожі, тому що ви інтроверт. Ну, тільки нікому не кажіть про це. Так, ми з вами інтроверти, що люблять спілкуватися. Дмитро, щодо вашої професії, до того, чим ви займаєтесь зараз. Як на мене, дипломатичний світ – це, ну, як на мене, це така terra incognita, це інша планета, де люди спілкуються на якійсь особливій секретній мові. І я запитаю зараз те, про що, як мені здається, думали багато українців, коли бачили ваші дії, слідкували за вашими діями на початку війни. От скажіть, будь ласка, як то бути з ворогом в одному приміщенні і стримувати себе, щоб не сказати того, що не дозволяє протокол? Та дуже просто. Ти розумієш, що ти кажеш собі, заради успіху і перемоги ти не можеш собі дозволити зірватися. І все. Ти підпорядковуєш. Це стосується будь-якої ситуації. Ну, ми ж всі живі люди, ми в умовах війни, у нас там наради якісь відбуваються навіть між собою. Є різні думки, дискусії. Ти просто розумієш, що заради перемоги ти повинен володіти зараз. Придушити будь-які свої емоції, які заважають досягненню результату. І все. А можна було просто придушити? Можна придушити. Ну, на все свій час. Да. Класно! Мені так подобається спілкуватися з вами. Я кайфую. Ну, давайте так. Скажіть чесно, от чи ви вважаєте, що всі питання у житті, ну такі, людські, можна вирішити дипломатичним шляхом? Ні, однозначно ні. А ви билися, коли були підлітком, наприклад? З цим безпосередньо пов'язано моє рішення стати дипломатом. Серйозно? Да. Ми одного разу на 5-му курсі інституту, ну, я бився там, звісно, в дитинстві. Ну так, ніколи не проактивно, тобто не був, захищаючись. Не нападали першим? Ні, ніколи. Але колись на 5-му курсі інституту ми з другом вирішили ввечері, ну, будемо говорити... Це вже в кімо. Так. Це ми вже от випускалися, і у нас там були різні бачення деяких аспектів філософії права. Ми вирішили провести дискусію в скверику на Лук'янівці, там, де я жив тоді, от, з там, пляшкою напою, який сприяє дискусії на філософський тем. Потім стало зрозуміло, що треба ще щось, тому що дискусія пішла. От, і ми пішли, взяли ще, і це було літо, було приємно, філософія права нас захопила.
І тут там далеко за північ в цей сквер зайшла компанія агресивно налаштованих молодиків, в яких процент алкоголю перевищував будь-які норми, в тому числі наш. От. І вони просто почали, це вже було далеко за північ, коротше, вони почали бити всіх, хто траплявся на їхньому шляху. Оскільки ми до цього 3 години говорили про філософію права, ми вирішили не тікати, а філософськи сприйняти свою дійсність. На практиці, так. На практиці, да. От. І дочекалися їх. І у них був такий намір нас жорстоко з нами розправитись, тому що нас було 2, їх було 6. Але, зрештою, я ініціював розмову. Я сказав, що перш ніж ви зробите те, що ви плануєте, ми все розуміємо, чим все це зараз закінчиться, треба дещо обговорити. І, коротше кажучи, закінчилось тим, що ми запропонували їм пройтися до найближчого кіоска і в розмові випити, купити їм пиво. Їх дуже привабила ця пропозиція. Ми дійшли до кіоска і досягнули головної мети, вийшли з темряви, з скверу. Uh-huh. От. А коли ми дійшли до кіоска і вони почали на нас наїжджати, типу, так що, давай купуй пиво, ми втекли. От і все. Оце дипломатія. І після цього, тому що там було світло, там були вже люди, і тоді ми сіли з моїм товаришем, і я кажу, дивись, в принципі, нас мали дуже сильно побити. Він каже, 100%, я тобі дуже вдячний. Я кажу, дивись, якщо я їх зміг на щось уболтати, то, напевно, я і з кимось іншим зможу. І так я остаточно вирішив стати дипломатом. Клас, то був знак. Да. То вони вам допомогли, можна так да, сказати. Я до сих пір пам'ятаю цю розмову. До речі, якщо ви дивитесь цю програму, пацани, будівельники з гуртожитку на білоруській, які будували в 2004 році дачі народних депутатів. Я вас пам'ятаю, молодці, дякую вам за те, що я вибрав. Слухайте. Будь ласка, відгукніться. Людина хоче придбати вам пиво. Я думаю, вони відгукнуться. Ні, ми дійсно, там просто ситуація дійшла до того, що один з них розбив пляшку і оцією вже зброя була. Розочкою, ага. Да, там намагався штрикнути мого друга. Тому ми те, що ми так вирулили через дипломатію, по суті, через розмову, а зіграли, до речі, на простому людському почутті марнославства. Угу. Тому що зав'язалася розмова, я почав захоплюватися. Це ж серйозні люди, якщо вони будують дачі самим депутатам. Я сказав, що я ніколи не зустрічав людей, які будують дачі депутатам. Це, напевно, дуже круто. І тільки особливі люди, талановиті, розумні, можуть будувати дачі депутатам. І він повівся. Клас якийсь. Дмитро, ми тут зараз впевнилися в тому, що ви ідеально володієте дипломатичною мовою, але давайте все ж таки це перевіримо на практиці. Ми зараз з вами не в сквері, у нас так, інша ситуація. Давайте так, я зараз буду пропонувати вам, такі, скажімо, надто прямолінійні, такі конфліктні, не дуже зважені вислови, а ви спробуєте їх перекласти з народної мови на дипломатичну. Клас, давайте. Давайте. Наприклад, якщо отаке хочеться вам сказати. Алло, дід, ти зачепив мене своєю брудною сумкою. Мені здається, ви неправильно зрозуміли суть тактильного контакту. Зазвичай мене просять зворотнє, з дипломатичної перекласти на людську. Я вперше перекладаю з людської на дипломатичну, тому вибачаюсь. Братан, зроби щось. Твоєю смаженою тюлькою тхне на весь потяг. Шановний колего, мені здається, що ми б могли досягнути набагато кращого результату, якби правильно діяли відповідно до рецепту приготування цієї страви. Слухайте, це талант, да, Дмитро. Це профдеформація, це не талант, це просто. Куди ти преш? Ти що, знаки не бачиш? Чи ви так і кажете? Можливо, ваш шлях був би набагато коротший, якби ви враховували всі зовнішні чинники.
Причому я реально сам не знаю, звідки в мені це зараз береться. Так, я це говорю, такий думаю, ох ти йо. Але є проблема в цьому. Людина повинна бути, ну, осягнути це має. Вона повинна розуміти цю мову. Так, це ж якось треба зрозуміти. Так, ну і давайте уявимо ситуацію. Ви на переговорах з Лавровим, а він знов несе маячню. Як дипломатично сказати, якщо ти не припиниш свою брехню, я тобі зламаю ногу? Та ні, я б так, напевно, і сказав. Клас! Ту-ту-ту-дун-дун-дун! Це не перекладається. Це не перекладається. Дмитро, це було круто. Це було круто, дійсно. Я думаю, цей фрагмент, він увійде в історію. Ще є один з навиків справжнього дипломата. Я не знаю, як цьому навчитися, бо я так не вмію. Це вміння стримувати емоції. Ви про це вже казали. Заради перемоги, заради спільної справи, заради результату. Давайте зараз теж я вас попрошу. От давайте так. Щоб зараз не відбувалося, от будь-що ви будете залишатися серйозним і зосередженим. Заради справи на цьому шоу. Готові. А куди дивитись? В себе. Зустрічайте, друзі, наш наступний гість. Маркуха. Марік, іди до мене. Марік, іди на шлятки, іди. На шлятки. Ні, ну це був заборонений прийом. До речі, наш помічник нам так і сказав, що цей жарт, він буде заборонений Женевською конвенцією. Так, це ні. Давайте розкажіть, хто це. Це Марік. Це Марік. Це Марік. Звідки він вас? Розкажіть. Він один з трьох, ми знаємо, що у вас вже дві собаки. Вони зараз всі троє у мене, і у нас з ними там філософські бесіди. Марік з Маріуполя, тому його звати Марік. Да. Як він став вашим? Сталася сумна історія. В Маріуполі, ну, скоріш за все, загинули люди, які розводили французьких бульдогів. І оскільки це там, ну, така тусовка доволі закрита, то, ну, всі один одного знають, то якісь інші люди, це було на початку ще облоги ага. Маріуполя, угу. Встигли з'їздити і вивезти цих собак. І мені виклали це все в Інстаграмі. І мені скинули лінк на цей Інстаграм. Людина, яка дуже важлива для мене, надзвичайно важлива людина, скинула це мені в Інстаграмі. Я звернув увагу там на одного собаку, ну, в цій клітці. От. Вони сказали, нові господарі цієї клітки, сказали, ні, це кабель, він на розвод, тому ми його не віддамо. Ага. Я говорю, так, хорошо. Ну, тоді кажу, давайте будь-якого цуцика, от, я заберу. Тому що це був початок війни, мої собаки були в евакуації вже з моїми дітьми і моїми батьками. А які батьками. У вас породи? У мене ще є Джек Рассел і той пудель, так. Ага. І я їх називаю Атос, Партос і Араміс. Вони всі хочуть. Це хто? Ну, Партос, звісно, подивіться. А ви Д'Артаньян? Я їхній Д'Артаньян, так. Я капітан Детревіль, начальник їхній. Ні, жартую. І отак от Маріка я забрав. Я був, ну, мені чесно, я вважаю, що війна, розумієте, на війні дуже важливо не лише про людей дбати, але й про тварин. І та звичайно. Твоє... Да, і... Ну, дивіться, як раз. Так, це тобі, Марік, це тобі, оплески. От, тому тепер ми дружно живемо з трьома собаками. Це дуже весело. Ніхто з них не є взірцем виховання. От, ми бачимо, так. Да, да, да. Це арендований пуф. Марік, все нормально. Марік, та тобі все можна. Йди сюди. Скільки йому? Він народився 19 лютого, за 5 днів до війни. О, да. 9 місяців. Марік.
Марік, ну ти по собачому регістру шкалі років, він вже, ну, він такий, він малюк. Він малюк. Ще малюк. Да. Угу. Але хлопе він як дядько. З вами спить? Ну, тобто там, де і ви? Да. У нас тільки так це працює, у нас не працюють інші моделі поведінки. Я не розумію, ну, я глибоко поважаю і захоплююся людьми, у яких працює, типа, на диван не стрибаєш. Ага. На ліжко не можна. А це як? Як ця собака? А тіскаться, а обіймашки, от це все. А от це от слина по тобі вся. Ну, так, а як ви любов робите? Ну, так. Да, це ж є супервідносини з собакою. Тому у нас, да, у нас ліжка, диван. Ну, ви не витримали завдання, але це ні, дуже класно. Ні, це заборонений прийом. Ну, да. Собаки – це… Я, причому, у мене в житті ніколи не було собак. Взагалі, у мене максимум домашніх тваринок був попугайчик. От. Потім мої діти, як і всі діти, вмовили, значить, що має бути собака. І, звісно, вони пообіцяли, що вони будуть все робити. Так, звісно. Да, класичний просто... развод. Класичний развод вийшов, дипломатичний такий, да. І з'явився Густав, це Джек Рассел, і, ну все, я просто, знаєте, є такі емодзі, там, де таке обличчя розплавлено. Да. А це я і собаки. Це, в принципі, якщо там треба описати кулеба і собаки, то можна одне емодзі. От, я не можу, я просто їх, я люблю їх, я з ними спілкуюся. Я приходжу додому, як би мені не було погано, вони всі втрьох там починають на мене стрибати, облизують мене там, і знімається повністю стрес. Повністю стрес. І ми клас. Повинні бути вдячні, до речі, нашим тваринам за те, що вони допомагають нам переживати вивозити ці важкі моменти все. І витягають. Так. Так. Марік, ми тобі дякуємо, Марік. Ну дивись, який ти, зірка. Так, Дмитро, ну раз ви у такому лагідному стані, Я можу все. Кажіть. Ну, дивіться, Дмитро, ми знайшли ваше фото. Так. Старе фото з Куби. Можна його показати? Я знаю. Яка зачіска, да? Так. На стилі. Ви викладали це фото ще у 2011 році. Отже, Дмитро, ми хочемо зараз, щоб ви нам пообіцяли, що ви зробите подібне фото після перемоги. Обіцяю. Місце можете локацію обирати. Змінюю. Так, локацію можете обирати сам. Кінбурська коса, можливо, острів Бірючий, можливо, Ялта. То вже на ваш розсуд. Але хай фото буде. Домовились? Домовились. Все. Зробимо. Дякую вам. Ми дуже дякуємо. Дякуємо вам, що ви прийшли. Наснаги вам, сил, добра і сил добра. Дякую дуже вам за розмову. Клас. Марік не хоче. Марік не хоче йти.